Привіт. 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 Про трудовий кодекс. Хороша аналогія. Тут. Взаємодія держави та людей. Я завжди про це думаю, коли бачу ці доріжки у Маріїнському парку. Дивіться, як їх будували. Пряма доріжка тут, пряма доріжка там. А як ходять люди? Навпростець. Чому? Тому що це зручно і тому що це гнучко. Саме це обіцяє нам новий трудовий кодекс. Це гнучкість. Кодекс був написаний коли? У 71-му році. Що було у 71-му році? Never mind, I'll find someone new. Це рік, коли виходили джентльмени удачі, були п'ятилітки і їх перевиконання. Ми будували соціалізм. Ми більше цього не робимо, чому ж ми працюємо за таким законодавством? Так ось, з того часу світ дуже сильно змінився. З'явився інтернет, скрам, аджайл, з'явилися коворкінги і галузь з IT взагалі. А кодекс лишився тим самим. В ньому взагалі немає нічого такого, як робота віддалено або гнучкий робочий графік. І це те, що ми очікуємо від нового закону. Які три топ-пункти, які мені в ньому подобаються? Звичайно, це відсутність паперової трудової книжки. Це взагалі круто. По-друге, це можливість гнучкої домовленості з роботодавцем про те, яким чином буде відбуватися робота і у який час, у який термін, віддалено чи на місці. І третє, це можливість, звичайно, прив'язати оплату до іноземної валюти. Якщо ви працюєте і вам обіцяють доларова зарплатня за існуючим трудовим кодексом, це взагалі якась нереальна річ. Ми говоримо про залучені інвестиції в Україну, про інвестмент нені. Це все передбачає, що в Україну зайде велика кількість валюти і буде дуже розумно, якщо ми зможемо прив'язати саме у трудових договорах виплату під цю валюту. З'являється діалог з роботодавцем. Ви можете чітко прописати, що, де і коли ви будете робити по своєму трудовому договору. По-друге, час і розмір вашої неоплачуваної відпустки збільшується з 30 днів до 60. Дауншифтери – це для вас. По-третє, тепер у відпустку по догляду за дитиною може йти чоловік. Жіноча рівність – вперед! По-четверте, у трудовому кодексі було прописано можливість розраховуватися з працівником товаром. Айтішники напряглись. Тепер цього пункту не буде. П'яте, більше немає ліміту на овертайми. І тому, так як не в соціалізмі, люди, які хочуть працювати більше, заробляти більше, можуть це робити без обмежень. І шосте, нарешті ви можете пояснити своїм батькам, що якщо ви є фрілансер, ви більше не безробітні. Про цей трудовий кодекс кажуть, що він жорсткий, недопрацьований, але кращий за те, що був. Напишіть у коментарях, що саме вам не подобається і що ви вважаєте можна змінити. У нас є час на це. У мене комкається носок в лівому ботинку, тому... Це було 100 років тому. Я була студенткою Могилянки і я відпрацьовувала у бухгалтерії. Там ми вносили вручну різні папірці у комп'ютерну систему. І з тих пір в мене є трудова книжка десь. За новим трудовим кодексом я зможу її викинути.